не згоден із Байденом і каже, замало. Нинішніх дозволів, яка надала адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена щодо можливості Збройним силам України бити по території російсько-американською зброєю, недостатньо. Про це в коментарі «Голосу Америки» заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон. Ось так. Досить займатися мікроменеджментом вже вдруге за останній місяць, каже Джонсон, ще до того, як нам дозволили бити бодай на обмежену територію західноамериканської зброї. Він тоді казав, нам не треба цих мікрорівнів, мікроменеджмент ні до чого. І сьогодні Джонсон каже в коментарі, зокрема Каті Лісуновій з «Голосу Америки», що мікроменеджменту воєнних зусиль сьогодні вже недостатньо. Україні треба дати зброю як для захисту, так і для того, аби дати відсіч росіянам. Він наголосив, що не погоджується в цьому питанні з президентом США і планує порушити це питання на зустрічі з ним. Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту і для того, аби дати відсіч росіянам. Тому я проти президента в цьому. Я вже говорив про це і я буду говорити про це знову. А от Баба Яга проти. Російський Кощей Путін вважає, що Сполучені Штати мають перестати постачати Україні зброю. Так, а вже ж. Говорить про якісь 2-3 місяці. Гляньте, когось послухав, напевно. Путін також нагадав, що в 2022 році в нього фантомні болі з тою угодою з Стамбула. Слухайте, ну це просто вже. Київ нібито був готовий укласти угоду з Москвою, але на заваді цьому став Захід. Да? Ну, там, Борис Джонсон, да, чи хто там став у нього. Для припинення бойових дій в Україні Сполучені Штати мають припинити постачання зброї. Києву заявив, намріяв собі, бо постачання зброї лише нарощується. Так званий президент Російської Федерації Путін під час прес-конференції на так званому міжнародному Петербурзькому економічному форумі, де з міжнародного Зімбабве. За словами Путіна, після того, як Вашингтон перестане надсилати Києву зброю, бойові дії, підрахував він, за 2-3 місяці закінчаться. Ось такий інтерпретація небезізвісних нам діячів. Російський президент зазначив, що по можливому мирному процесу ніхто не має заважати. Всі мішають йому, понімаєте? А він оці стамбульські угоди згадує, які, ну, буцімто за його інтерпретацію були, і Київ, і він так хотів, звісно, їх підписати. Але забуває, що буквально кілька місяців тому він сказав, що вони викинуті на звалищі історії. Оскільки він уже на звалищі, згарищі і потоплені історії, то він постійно згадує. Ось такий фантомний біль Путіна знайдено. Путін пригадав, що у 2022 році Київ нібито був готовий парафувати проєкт угоди з Москвою в Стамбулі, але Захід хоче добитися поразки Росії. Догадався. То поразки Росії, то Захід нападає, нічого не зрозуміло. Ну і давайте почуємо детальніше, що він говорить, навіть не хочу сама переповідати. Если вы хотите прекратить боевые действия на Украине, перестаньте поставлять оружие. И эти действия прекратятся в течение 2, максимум 3 месяцев. Вот и все. Мріяти ніхто нікому не заважає, звісно, в цій житті. Також Путін заявив, що Москва може розпочати постачання далекобійної зброї супротивникам західних країн як асиметричну відповідь на удари західними ракетами вглиб території Росії. А де ж побрязкування ядерною зброєю? Що це він буде комусь давати? І не ядерну зброю? Якась удари возмездя хіленькі. В інтерв'ю редакторам іноземних якихось агенцій Путін сказав, що вважає, що удари високоточними західними ракетами неможливі, звісно ж, без участі західних військових. Він думає, що якщо хтось вважає за можливе постачати таку зброю в зону бойових дій для завдання ударів по нашій території, створення проблем для нас, та давно вже проблеми, то чому у нас немає права постачати нашу зброю такого ж класу в ті регіони світу, де будуть наноситися удари по чутливих об'єктах тих країн, які роблять це щодо Росії, сказав Путін. Путін не сказав, кому саме могли б поставити російські ракети. І нагадаю, що американські військові бази з 2023 року неодноразово атакували мілітаризовані угруповання, що підтримуються Іраном, оці його проксі, по західних торгових кораблях регулярно завдають ударів озброєним формуванням хуситів в Ємені. В атаках найчастіше використовуються іранські ракети та дрони. Москва сама при цьому зацікавлена в отриманні цих технологій у Тегерана. Що вони будуть залишків нерозбомбленого заводу в Татарстані їм назад вертати чи що? Боюсь, Іран те, що збирається в Російській Федерації, навіть брати не захоче. Це адекватна відповідь. У Штатах не вважають ескалацію дозвіл на удари американською зброєю по території Росії. У Державному департаменті США не вважають, що
наданий Україні дозвіл завдавати ударів американською зброєю по території Росії є ескалацією війни. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Росія є агресором, і Росія розгортає свої війська на кордоні для атак по цивільних об'єктах. Тож США і надалі вживатимуть належних заходів у відповідь, щоб Україна могла себе захистити, сказав Міллер. На запитання, чи Штати турбують у це потенційні ризики ескалації, Міллер відповів: я б сказав, що Путін постійно загострював цей конфлікт знову і знову, включно з цими останніми діями, і ми вважаємо, що це адекватна відповідь. Водночас Міллер не прокоментував, на яку саме відстань Україні дозволено завдавати ударів по території Росії, зазначивши, що рішення про дозвіл застосовувати американську зброю було ухвалене для того, щоб дозволити українцям захищатися в умовах мінливої ситуації на полі бою. Росія підтягнула військову техніку прямо до російського кордону та використовувала цю техніку для обстрілу цивільних осіб у Харкові. І українцям, за нашою оцінкою, потрібна була здатність відповідати на це належним чином. Тому ми надали повноваження націлюватися на військові об'єкти прямо за російським кордоном на цій території, сказав Міллер. Водночас заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх на запитання «Голосу Америки» додала, що однією з нагальних потреб для України залишається питання протиповітряної оборони, тож Штати разом із союзниками працюватимуть над її зміцненням. Протиповітряна оборона – це те, що, як ми знаємо, є пріоритетом для українців. Ось чому ми надали їм те, що маємо, аби вони могли захистити себе. Російська авіація, російські повітряні загрози. Ми добре розуміємо, що це те, що продовжує загрожувати українським містам і селищам, сказала Сінгх. Водночас Сінгх не відповіла на запитання, чи можуть українці завдавати ударів по цілях у російському повітряному просторі. Ми продовжуємо заявляти, що наразі наша політика полягає в тому, що ми не підтримуємо використання АТАКМС для ударів у глиб Росії, зазначила заступниця речника Пентагону. А та чого? Путін же вчора сказав, що вони летять. То якщо він думає, що вони летять, то хай би вони вже і летіли. А може вони і насправді літають. Нагадаю, що 4 червня радник у сфері комунікації, в сфері нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що Україна має дозвіл на збиття ворожих літаків у Росії від початку війни безпосередньо ще в авіапросторі Російської Федерації. Я просто хочу зауважити, казав він, що з цього приводу виникла певна плутанина. Ніколи не було обмежень на збивання українцями ворожих літаків, навіть якщо ці літаки не обов'язково перебували вже в українському повітряному просторі, сказав Кірбі, відповідаючи на питання журналістів. У Конгресі 4 червня, як ми вже з вами дивилися, наш вже й друг, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон сказав, що маловато буде, надо більше бить, і буде він говорити із Байденом, аби знімати взагалі всі обмеження на надання нам дозволів бити по Російській Федерації глибше, потужніше і сильніше.